Стосовно долі, тут диспансера номер 2. В місті не може бути два однакових заклади, які займаються одною проблемою. Які це на другі? В місті є два однакових заклади, які займаються однаковою проблемою. Це тут диспансер номер 1 і тут диспансер номер 2. Шановні, або ви будете спілкуватися нормально, або спілкування не буде. Друге. Зараз змінюється підхід до лікування туберкульозу. Лікують туберкульоз не диспансери, не ліжка, а якісні медичні препарати. Якісна і вчасна діагностика і контрольоване лікування. Тому, якщо ми зробимо 3 диспансери, 4 диспансери, від цього ситуація на туберкульоз не стане краще. Почнемо говорити з того, що запорука лікування туберкульозу починається з його вчасного виявлення, адекватного лікування якісними препаратами і контролю цього лікування. Тому ми переходимо до другого питання. Що нам потрібно робити? Нам потрібно якісно виявляти хворих на туберкульоз. Чи це робить виключно тут диспансер номер 2? Ні. Це робить вся первинна мережа міста Вінниці. І інше, почекайте, інше закладів. Тут диспансер номер 2 підтверджує факт захворювання на туберкульоз і направляє його тут диспансер номер 1. Де підтверджується діагноз, призначається лікування і пацієнт відправляється на місце проживання для продовження лікування. Так, 22.04, тобто 3 дня, 4 дня тому назад, в Міністерстві охорони здоров'я відбулися слухання стосовно нової стратегії лікування туберкульозу і національної програми 2017-2021, яка говорить про амбулаторне лікування туберкульозу. Так? Так. І цей договір був відпрацьований в місті Полтава, де пацієнти, хворі на туберкульоз, отримують лікування в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Як і по всьому світі. Поняття диспансера існувало лише в Радянському Союзі. А що було погано? За кордоном там менше бухають. Менше бухають, там люди краще. Тому ми говоримо про те, для того, щоб адекватно лікувати туберкульоз, потрібні в першу чергу ліки, якісні ліки, потрібна якісна діагностика і контрольоване лікування. Друге. Пацієнти, хворі на туберкульоз, не позбавлені громадянства України, громадських прав і свободи. Жодній країні, в Україні, немає спеціального гетто для хворих на туберкульоз. Наступне. Вони не мають спеціального маркування, електронних браслетів чи ще чогось іншого. І вони, ці пацієнти, які мають встановлений діагноз, не становлять тієї безпеки, які становлять ті громадяни, які не знають, що це туберкульоз. І ви не знаєте, хто з вами їде в тролейбусі, хто з вами стоїть в черзі і хто з вами проходить обстеження. Так? Ніхто не говорить про те, що в одному кабінеті, шановні, почекайте, ніхто не говорить про це. Не чую. Я кажу, якщо ви у нас, так як Ізраїль, багато людей, соки там, все, люди, діти покочують. Береження тут диспансеру номер 2 на рівень, рівень життя. Тепер ми повертаємося до другого питання, яке ми мали розглянути. Перше питання. Чи там побудують набережний квартал? Побудують, побудують. Чи ви рада, що його зацікавили? Якщо ви власне читали рішення, і перше, і друге, питання землі, воно не піднімає. Земля, як залишається власне, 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 власне
Тепер приходимо до відповіді на ваше питання. І так, 22 серед 3. Факт. Друге. Питання стосовно передачі комплексу будуть вирішувати депутати обласної ради після того, як вирішують одну і другу сторону. Факт? Факт. В разі того, як обласна рада прийме чи одне, чи друге рішення, чи третє, чи четверте, місто буде вирішувати питання фтизіатричної допомоги. Але ми не можемо передувати рішення обласної ради. Рішення міської ради по фтизіатричній допомозі буде відповідати вимогам інфекційного контролю. Давай на вас зараз ставимо запитання, звичайно, буде відповідати. Буде передано цілісний майновий комплекс міською радою, буде розглянуто питання створення фтизіатричного відділення на місці фтизіатричного диспансеру номер 2. Здійснює стаціонарне лікування, амбулаторне лікування вони не здійснюють. Ми здійснюємо амбулаторне лікування, це зовсім дві різні речі. І є представник на своїй стомофтизіатрії, я думаю, що вона підтвердить, що загалом іде лікування тільки амбулаторне, тому що хворі відмовляються від стаціонарного лікування. Абсолютно вірно. Це по-перше. По-друге, ви сказали, що якщо буде рішення на будівлі і на оснащення, що якщо передадуть на місто, хто має дати це рішення? Наразі у диспансер номер 2 є підприємство або установа Вінницької обласної ради. Що має дати? Дані обласна рада, що нас випустилася. Вона сказала, ви нам не потрібні, дійте. Шановні, ми розглядаємо особисті інтереси. Раз. Фтизіатричну допомогу. Два. Чи збереження закладу, який не потрібен? Як це не потрібно? Цій державі нічого не потрібно. Не варто змінювати поняття. Фтизіатрична допомога – це одне. І вона буде збережена. Друге. Заклад в такій формі, який існує, не потрібен. Два. Чому? Чому не потрібно? Ну тому що не потрібно позвати з пансера. Що пансери собі потрібно не існують. На сьогодні фінансування закладу, по моїй інформації, яка може бути неточною, складає 7 мільйонів гривень, 7400, з них 7 мільйонів – це заробітна плата. Ну так треба і з того починати, що кабінет міністрів… Олександр Іванович, ви сказали, що не потрібен диспансер, у нас 32. Чому поряд Хмельницька область, Черкаська область, є там і міський диспансер, і обласний, там набагато менше населення, ніж у нас? Давайте згадаємо області, де тільки було диспансер міський. Чи ви тільки згадуєте, що вона відповідає? Шановні, я хочу сказати таке питання. З 58-го року в селі Жигулівці Вінницького району був тут диспансер. Люди лікувалися із хронічним туберкульозом. В 75-му році побудований був тут диспансер, зараз він вестимов фтизіатрія. Забрали звідти ці всі хвори на вестимов фтизіатрія. До цього, до туберкульозу, була міжколгосна лікарня. Після того, хотіли люди, щоб там була міжколгосна лікарня, не дозволили. Там зробили, що там працюють хімічними реактивами. Там роблять для моїще, там отаке, це все. А зараз що зробите? Тоді ж люди не думали, а зараз люди розумніші, ніж тоді. Як зрозуміти? І якщо взяти вестимов фтизіатрія, ми направляємо хворих, через дві неділі хворих ходять звідти. І ми, як ті поштарі, як собаки, ходимо, шановні, прийди, йдемо за руку і отримай лікування. І в рот кладемо ці лікування. Вестимов фтизіатрія цього не робить. Не випив хворий, вони вигнали. І тільки дзвонять. Хворий виписали. І все. А все остальне робимо ми. Ходимо по дворах, шукаємо, по районах ходимо, шукаємо. І ми не потрібні. Розкажіть, за того, що ви сказали, що варто збирати таку фтизіатричну службу? Ну давайте ви знаєте, що ви знаєте.
система освіти, лікування немає майбутнього. Вона не ефективна.